Телеканал КРТ представляє голова фонду соціального страхування України. Пані Олена Дума нам зараз якраз скаже: на вашу думку, коли по суті уже звільнили і хто значить повернуться на робо, на свої робочі місця? Офіціанти, тобто сфера обслуговування, туристичний бізнес, який, по суті, буде в занепаді найближчих мінімум півроку, і ми знаємо, що це все було так, би мовити, працювало в тіні. Тобто, по суті, на рівні ВВП це особливо не. Але при тому в цьому люди мали цей запас чи на хворобу, чи на так звані там гробові, якщо старша вікова група, так? Зараз на його потратять. І тут соціально незахищене верста населення готова навіть на соціальний бунт. Тим більше в країні, де 6 мільйонів стволів незареєстрованої зброї. От ваш прогноз от як державного чиновника. Як можна було би це передбачити і, можливо, унеможливити кровопролиття? Ну, ми розуміємо, що таке голодні бунти. Це коли людина розуміє, що карантин карантином, може захворіти, але коли вона не нагодує дітей, то вона не може дивитися, коли, коли діти з голоду помирають, або коли е сусідка, там, пенсіонерка без допомоги держави загибає. Дякую, Руслана, за таке питання. Воно дуже таке кричуще, прямо я бачу для того, щоб. Але я би не хотіла, щоб люди, які нас дивляться, сприймали це як закликом, таким, не дай Боже, тому що я сподіваюся, що ніякого соціального бунту з цієї причини в нас не буде. І поясню чому. По-перше, треба добре розрізняти, як ви кажете, надзвичайну ситуацію від надзвичайного стану це перше. Друге, в цій ситуації, які сьогодні є Україна, є не тільки Україна, як ми бачимо весь світ. І досвід Китаю це показує, Італія, і Італії, Іспанії, і Країн і Сполучених Штатів Америки так, вони також проходять ці етапи. Ми ж всі свідомі люди і бачимо, і бачимо, які заходи вживає уряд, міністерство, центральні органи виконавчої влади, щоб того не сталося. Якщо сьогодні міністр соціальної політики, прем'єр-міністр України, ви бачите, які вживають заходи і кажуть навіть про виплати субсидій, про додаткові виплати, про додаткові 300 гривень. Ви ж бачите, скільки кроків вживається. Я можу також вам сказати на прикладі фонду соціального страхування, про те, що я не просто вам кажу, що е, е, цілодобово люди працюють, навіть враховуючи дистанційність роботи, е, знаходячись вдома, пишуть роз'яснення, методичні рекомендації, включаємо гарячі лінії, запроваджуємо національні телефони довіри, розробляємо всі проекти е, більше сотні по всій Україні для того, щоб звичайні люди могли дозвонитися, запитати, що їм робити, для того, щоб цього бунту не було. Тому не, не потрібно нагнітати ситуацію до такої як... Пані Олена, 300 гривень, він, які ви про які ви говорите, вони можуть врятувати ситуацію, коли той самий Трамп приємно. Ні, ви сказали, не потрібно дивиться. Да, -ти не одноразової... потрібно щеплятися щоб... за мене, мене Сполучені Штати Америки, і звичайно, я з вами погоджуся, що е, вся ця ситуація має певні негативні наслідки для економіки держави в цілому. Але ця ситуація повинна я на моє глибоке переконання народ об'єднати, не робити паніки. Ми повинні свідомо дивитися на ту ситуацію, ту пандемію, яка є у всьому світі, і навпаки, Одно людину підтримати, дати підтримку соціальну, дати підтримку психологічну, дати підтримку у всіх напрямках, які держава вже забезпечує. Якщо президент України виступає і говорить про те, що ми діємо жорстко, швидко для того, щоб зберегти що? Зберегти людину, її життя і здоров'я. Всі ці заходи, я переконана, вживаються саме з цією метою. Мова не тільки в 300 гривнях. Якщо до прикладу ви візьмете бюджет фонду соціального страхування, бюджет, який виплачують. Це на листи непрацездатності, лікарняні, да? то е, можу вам сказати, що в день це відбувається більше ніж 60 мільйонів гривень щодня. Люди отримують кошти, перебуваючи на листах непрацездатності. Міністерство охорони здоров'я вживає всі заходи для того, щоб ці листи непрацездатності бланки були і отримувалися на сьогоднішній день. Просто в терміновому режимі опрацьовуються порядки, які дозволять нам, я сподіваюся, дуже е, швидкими темпами запустити електронний реєстр листків непрацездатності. Що це дасть змогу в умовах пандемії та карантину, якого ми маємо? Що людині не потрібно буде йти. На прийом громадян до робочих органів фонду соціального страхування стояти в чергах в цих умовах. Людина зможе це зробити в електронному форматі. Лікар-терапевт або в даному випадку навіть інфекціоніст, зможе зайти в електронний кабінет з доступом електронним ключом цифрового підпису. Навіть для тих людей звертаю увагу, що закон був схвалений зовсім нещодавно Верховною Радою 17 березня. Ті особи, які перебувають на самоізоляції під медичним наглядом, зможуть. Це ще не затверджено, але я вам розказую про порядок, який вже відкриваю так сказати всі таємниці для того, що що уряд вживає, які заходи для того, щоб цього бунту Пані не було Пані я е, при всій повазі, бачу компетентна. Але це мало бути ще вчора зроблено. Я я, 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 я перший раз сьогодні. Побачив цю приємну жінку. Видно, що вона як чиновник компетентна, професійна, все нормально. Але я як телеведучий, знаючи, що влада за хронічно не справляється своїм обов'язком, хочу запропонувати. Подивіться на своїх сусідів. Завжди в колі ваших сусідів є так звана сама кризисна, найбільш така, вразлива категорія 75. І не чекайте, поки перейдуть соціальні служби. Допоможіть. Тим більше, коли, так як наша одвічна українська така риса, закупити більше. Хто має, закупив більше масок, харчів чи, скажімо, антисептиків. Поділіться з іншими. Нас чекає складний тиждень, складний місяць, і нам треба просто це пережити.